Оріхів може стати запорізьким аналогом Вугледару, вважає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, біля Роботиного та Новопокрівки російські військові сконцентрували приблизно 6 батальйонно-тактичних груп. П'ятихатки, там також приблизно до 3 батальйонно-тактичних груп сьогодні сконцентровано у російських окупантів. Тому ми можемо казати про їх напрямок з західного напрямку на Оріхів, а також з південного напрямку на Оріхів, наступальних дій найближчими, ну, якщо не годинами, то днями. Це дуже схоже саме на те, що ми вже бачили біля Вугледару. Саме біля Вугледару вони також намагалися сконцентрувати саме таку кількість сил та засобів для того, щоб реалізувати свої наступальні амбіції та захоплення цього населеного пункту. Вони не мають повноцінного потенціалу для широкомасштабного наступу по всій лінії фронту. А Запорізька лінія фронту – це фактично майже 100 кілометрів. Вони можуть зосередити свій удар саме в напрямку окремої якоїсь локації. Цією локацією може бути Оріхів.